Нещодавно до Дня працівників прокуратури та до 30-річчя органів прокуратури Незалежної України в Ужгороді випустили унікальне видання – книгу про історію Закарпатської прокуратури. Так як до цього свята всі обласні прокуратури по Україні десь щось готували, у когось це були фільми про історію їхніх прокуратур, ми вирішили зробити видання, в якому міститься і історія от за ці 30 років, як прокурорські працівники зустріли звістку про проголошення незалежності України, як це вплинуло на їхню роботу. Саме цей історичний, так би мовити, розділ це готував наш ветеран Іван Степанович Текса. У книзі підняли багато проблем, з якими зіштовхуються працівники прокуратури у області. Порівняли рівень злочинності у краї у різні роки. Якою була ситуація в краї, тобто про рівень злочинності також там вказано, як тоді і як зараз це є, наскільки ефективною була саме діяльність прокурорських працівників на цьому напрямі, на напрямі боротьби зі злочинністю. Окремий розділ також присвячений колишнім керівникам прокуратури з 1945 року, там ми маємо перелік. В основі, звичайно, розповіді про роботу сучасної прокуратури. Те, що ми маємо зараз, це ті працівники, які щоденно своєю роботою стоять на сторожі справедливості, законності і працюють от зараз в органах прокуратури, як в обласній, в апараті обласної прокуратури тут у нас на Закарпатті, так і в окружних прокуратурах по районах. Катерина Хижняк розповідає, за ці роки прокуратура значно змінилася, і робота хоч не стала легшою, та є не менш важливою, відмінностей є чимало. У різні часи колись було і прокурорське слідство, так? Тобто працівник прокуратури він був і слідчим, він розслідував саме злочини, а також був загальний нагляд, коли там в будь-який час прокурор міг прийти на те чи інше підприємство з перевіркою, там перевірити певну інформацію. Зараз такого немає, зараз у нас функції у зв'язку із законодавчими змінами дещо обмежилися, зменшилися, і тому, от, напевно, саме в цьому от, десь є та особливість і та різниця між роботою, яка була там 20-10 років тому, і те, що ми маємо зараз.